Балкон двоповерхової будівлі художнього музею обвалився близько 10 ранку. Втім, перші тріщини на ньому помітили ще напередодні, тож небезпечне місце огородили попереджувальними стрічками, а на стінах з'явилися оголошення про те, що треба триматися якнайдалі. Можливо, саме тому падіння балкону не завдало шкоди нікому з випадкових перехожих. Хоча самі містяни обурені. Кажуть, таких будинків, особливо у середмісті, вистачає. Ходіть, виходить, по центру міста, тому що це, ну, дуже страшно. На самом деле, ни с того ни с сего свалилась это балкон. Здание рушится, не без ремонта остается, без внимания. Вот это ужас, а если дети. Будівлю було зведено у 1912 році, і вона є історичною пам'яткою України. Не дивлячись на поважний вік, загальний стан будівлі не аварійний, проте потребує реконструкції, повідомила новинам АТН директорка музею Валентина Мизгина. Зараз на місці працює комісія управління культури та охорони культурної спадщини для того, аби визначитися із подальшими діями. Виставкові зали музею будуть працювати за звичайним розкладом. Нонна Горбаченко, Олександр Воробйов, агентство телевізійної новості.